Загадкова справа. Це буде сенсація. Побачиш. Похований 3000 років тому, а помер 2 тижні тому. Але для чого ховати тіло під виглядом музейного експонату? І навіть гірка втрата не завадить Артуру Конан Дойлу взятися за розслідування. Це справа національного рівня, докторе. Шерлок Холмс. Кімнати смерті. Фільм 4. Царство кісток. Дивись у суботу о 21:50. Ще більше кіно. Тільки на ТВ5.